Біг, розтяжка і робота в спарингу. На підготовку до чемпіонату хмельницьких кікбоксерів залишається доба. Не жалкуючи сил, відпрацьовує удари 11-річна Ауріка Кострицька. За 2 роки занять кікбоксингом дівчина не програла жодних змагань. І скажи, яке в тебе завдання на ці змагання? Виграти перше місце всіма силами. Розраховує на перемогу Ауріки і її тренер Сергій Когут. Впевнений, у кікбоксингу в дівчини великі перспективи. Вона вже є чемпіонкою України. Надалі ми теж плануємо її готувати. Сподіваємося на молодіжний чемпіонат Європи. Ми її подамо по дітях, який буде відбуватися після нового року. На змаганнях виступить і переможець Кубку Європи з кікбоксингу ВАКО серед юніорів хмельничанин Ярослав Сабар. Для нього це 2-й чемпіонат за тиждень. 4 дні назад він приїхав з Македонії, чемпіонату Європи серед кадетів, де зайняв 3-є місце, провів 4 тяжких таких поєдинки. Перед цим він став 3-м на Кубку світу в Будапешті. І в нього такий возраст вийшов, що йому 5 жовтня в нього день народження, і він переходить на дорослі. І він автоматично попадає в Будапешт на чемпіонат світу в цьому році. Чемпіонат міста для нас, для мене, виходить, це як спаринги. Я прийду, як завжди, виступлю для себе, покажу, на що я здатен. Далі я готуюся на Кубок Європи, який пройде в Чехії, в Празі. І потім, після Кубку Європи, десь в місяці лютому має бути чемпіонат світу. Триватиме відкритий чемпіонат Хмельницького з кікбоксингу ВАКО 3 дні. За його результатами сформують команду для участі у всеукраїнських змаганнях. Вони заплановані на початок жовтня у Дніпрі. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.